вот их реклама работает, прямо возле мусорной точки. Чего вы не напишите вон туда, в скверик? Там до Биша, вон туйки есть на аллейке. Кость тоже день рождения. Костя мой день рождения, шейф Костя рождения. Ну, такого формата поздравления, да? Заказывают медведики, фотографируются. Чего они напишут? Это туек, конечно. Возле туек там зелено. Все их снимают, и потом будут загружать в Инстаграм, Фейсбук, чтобы как для рекламы. Для рекламы, кто хочет поздравить своих там родных, близких, любимых. Это, наверное, у женщины день рождения, потому что аж трое малышат у неї. Супруг с малышом, там еще какая женщина с маленьким. Маманя. Маманя народила трех солдат, трех пацанов. Да, медведика белого. Шарики. Скільки таке удовольствие стоя на 15 минут эмоций игры. Вот такая игра. Вот такая игра. Праздное день рождения. Эмоции, адреналин, любовь, отношения. Вот сейчас берем масенького своего солдата. Голубенькой шапочки, мальчик, понятно. Что ж это за люди? Я их вообще не знаю, где это они, откуда они. Настолько понаезжала, а еще и повырастала. Значит, мелкие шкеты все были. Прошло сколько? 5-6 лет, у них уже ціла пелена детей. Ну что, рожают, наверное, погодки, потому что чуть-чуть старшенький, там чуть-чуть меньшенький, геть меньшенький. Чи в животі в неї щось там, може просто живот такий. От, день рождения. Такого формату день рождения. Поздравляю. Хто на що гаразд? Вона геть роздіта в одному платічці. Десь, наверное, тут рядышком. Чи вони це люди, без поняття. Чи вони аж... Почти чуть до мусорки не стали. Пішли б вон до скверику, там туйки є, колодець. Возле туйок там зелено, а так що? Ну, може, я знаю. Може, так захотіли? Откуда ж вони самі, ці люди? Вон понесли туди апаратуру. Колонку, скоріше всього. Вон туди, возле колодця. Остановилися. Ну, да, заказують. Интересно, скільки ж це воно в сумі денег стоїть? Я чую, собаки оруть. Думаю, що таке? А тут з днем народження когось поздравляють. От і все. Повела дівчинка. Медведика. А ці люди йшли в переулок. Що ж це вони? Все, вот тобі и все. Чоловік зробив жінці поздравление. А, все понятно. Це він воєнний, вони десь приїжджі. Тому що цей дом у продажі, а тут, оказується, люди живуть. Троє діток. Понятно, приїжджі. Поздравляють. Ну що, з днем рождения у тебе. Плодородна девушка. Рожай, рожай, солдат. Они нужны. Они нужны. Сегодня уже 27-й, ребята, декабря 2023 года. Такая у нас погода, тепла. Ночью плюс 5, а днем было плюс 10, сейчас, наверное, на сонечке, может даже и все 15. Ну, такі з переміною облачності, тому що вітер дує сіверний. От, і отак хмарка зайшла, вийшла, зайшла, вийшла. Вся птиця в мене на дворі, гуси теж тут на дворі. Так, да? Гусяки.
мои на дворе. Да, озюзю, озюзю. Спрашивали рассказывать по водоплавающим, по гусям, по уткам. А задавайте тему, формат, что вам интересует по гусям, по уткам. Я все расскажу. Пока гусы еще есть в наличии, я расскажу. А утки тоже у нас есть. По уткам там совсем другая. Так что, какого плана вас интересует? Инкубация, спаривание, отбор, там, где гуса, где гуска и так далее. Что вас интересует по гусям? Так что такая у нас погода. 1 мая с Николаевского озера. Интересно, сколько еще так отрывались, что я на 15 минут? А, видео 7 минут. Да, ну 10 минут 15. Отрывали. Гусички мои. Водичку пьют. Водичку набираю теплую, перепелятник у меня топится. И такий вид, ребята, я вот той, що показувала помет, що за дві хати убирала літній. Листя, очистки, там качани, листя, от айви, табаркоси, помет, гусей, курей, там стеблі кукурузи, стеблі от люцерни, от разнотрав'я, там стеблі от капусти, все це, де вони стояли в загоні. Було собрано на дві кучі, і одна куча вже згоріла, втору кучу я вже напалю. При такому вітру, от в перепелятнику, печка буде, але для перепілов це температура дуже висока, не можна наганяти, просто дровами писали, що «Ой, Лена, не топиш ти там з мая, з сентября по май». Ребята, це перепелятник, йому треба, щоб було тепло, так як, наприклад, як камін робить при одній температурі. Одними дровами мені не треба, мені треба просто, щоб була гаряча печка. І все, давала вона просто тепло. Включається там вентиляція, вона ганяється все по поміщенню. В поміщенні у перепилов вони самі видають тепло, отаплювати можна і не отаплювати. От. Ну так як є різносортні перепила, то там треба, щоб було протаплювати, вже є ще й на пользовані державі. І так як у мене інкубація пройшла 25-го, це два дні назад, от там є перепелята, але мені взагалі економно в великому брудері. Я раніше включала 250 Вт ультракрасну лампу, зараз я там включила 100 Вт і все, 100 Вт. Я вже економлю при вирощуванні перепелок. Я економлю на електроенергії і... Экономлю, не покупая брикеты, не покупая такого большого количества дров. Вот все, что есть, веточки, щепочки, весь мусор, він йде на топку. Ті веточки, які ми з сином рубали, от, і есть, ще буду, наверное, дільки, ну, дні 10, наверное, ще мені придеться ними потопити. От, я собі так розглядаю. А ви, може, соотношення, пишете мені, як до жилого дома. В жилому домі там зовсім друга, там нужна температура, щоб більше давала тепло, наганяла, циркуляція там іде насосом, тобто він ганяє воду, парове отоплення по дому, да? І вода швидко ж остиває. Там треба, звісно, ну, ребята, ну ви ж всі фізику вчили, пускай Лена там фізику не вчила. Ну, мужчини, які мені це пишуть, ви ж фізику взагалі. Мужчинам дано бути фізиками, вони для того мужчини, у них склад ума зовсім другий, у них навіть робота полушарій по-другому працює, ніж у жінок, розумієте? У вас так, я завжди говорю, що я не в жилому поміщенні топлю, не в домі, у мене газифіцірований дом. В домі газифіцировано, щоб я ще вдома топила. Я її викинула, в мене було на твердому топливі і було газове. Я на твердому вибросила, ребята. Це чат, це треба віддільно котельну, щоб була. Це воно все одно чат, вибирається жужелиця, там пепел вибирається, це все піднімається вверх, і пиляки повно, плюс заносиш там дрова, це все в хату носиться. Ну, це просто здає проблеми. Так що я вибросила, зрізала котел, викинула, да і все. Остався тільки на газ. Мені ще, якби мені ще топити
хаті. І так время дуже мало. Я ще його вирізала, що в мене Костя в садик ходив, як я його удалила. А в мене вже сину вже було. Вчора 21 год. А, от поїхала. Машина. Сів Мішка за руль і поїхав. Оце Мішка, Молодці. Хоч таким способом, звісно, хоч таким способом, як би казати, роблять праздник для людей. Таким способом поздравляють. Ну, все одно бізнес їхній. Сім'ю чимось кормити треба, чимось. Дітей кормити треба. Жити за щось треба. От такий формат бізнес. Молодці. Скільки ж це воно стоїть? Я навіть не знаю, скільки ж воно стоїть. Може, хто знає, якщо це у вас в інших країнах, отакі є тролівалі. Ну, у нас це в Україні оце тролівалі є. От, можете написати, якщо ви навіть заказували або знаєте, скільки це тролівалі стоїть, можете написати в своїй валюті, а я там по курсу переведу. Так що такі діла, ребята. Хорошо, гусяки. Гусяки ще всі на місці. От того одного, що я зарізала, того гусячок. Ошибочно, да? Я думала, що він розпоров ногу, а оказується, він весь цей, бо він ногтик надірвав, я знімала відео. От того одного гусячка зарізала, грудинку засировявила, а то все пофасувала і в морозилці. Не варила ні холодці, не тушила, тому що зараз он наробила котлет з перепилов, от, різала перепилов. Там десь тазик на 3 літра було фаршу, костей. От я вам покажу, костей повно, їх йдуть на м'ясо косну. От, міні-м'ясних уже холодець, холодець, останній лоток остався холодця. І, по-моєму, 4 або 5 петушків міні-м'ясних і одного бреса, це той, що був з коронкою. От я їх заморозила. Заморозила, тому що зараз я буду підключати до питання свого рибу. От, рибу. Кукуруз варила. Там скумбрія, сьомга і судак. Теж уху. А судака вже ми з'їли. От, скумбрія ще є. Це та риба, яку ми заказували з Одеси. Рибний дворик караван. Із сьомги оце хвоста достала, часть хребта і голову на уху, а вся сьомга оця в цьому заказі, то я її ще не солила. Не солила, тому що ікру. Взяли же ж макету, так ти ще ікру ще їсть, і ікру треба доїдати. Ольга наділа свою баночку, і я свою баночку, так що ще як відкрили кету, їмо кету. Потім зроблю солення і риби. Посолю рибу. І так як я брала скумбрії, скільки ж я її взяла? По-моєму, 2 кілограми, це 4 штуки, да? Я ще хочу таким форматом спробувати засолити скумбрію, так як я солила сьомгу. Буде вона таким рецептом вкусна або не буде вкусна? Туди маринований потім лук додавить, нарізати, як сельодочку, к примеру, ви робите. Рецепт я знімала, показувала, як сьомгу я солю. І ще буду загружати, дивіться. Чого ти нервничаєш? Так. Ой! Такий день сьогодні красивий. Тепленький, красивий. А я почала корма робити. Тільки пішла позаготавлювала там голови, лапи від перепилок. Думаю, зараз до корма робити. Ой, я їх спрятала, щоб кошки не з'їли. От, і взяла, в мене ж перепелята лупилися маленькі. І корм для перепелов стартовий я беру зелений лист. Зелений лист. І його ж треба масенечкам давати. Я вам на гуси наведу, щоб не на сонце, щоб очі вам не стекли. І масенечкам перепелятам треба корм давати меленький і змільчати, щоб його кожен раз качалкою не перетирати там, або кофемолкою. От, або, там, я вже розказувала. Я беру от, цілий мішок в змільчитель, бабах-бабах, і змільчила мішок на 25 кілограм. І от мені хватить цим перепелятам, вони його можуть з'їдять, а потім я вже візьму корм стартовий,
я буду їм давати тими гранулами. Тому що я беру корм стартовий для перепілок, але він бройлерний для бройлерів. І він трошечки крупніший. І маленькі перепелята можуть не з'їсти. От хтось каже там, ой, а я беру, даю і все нормально. Тобто, ребята, фракція, можливо, мелкий. Ну, кожен завод же фракцію свою катає. От, у когось може бути мельчий, у когось крупніший. Для перепілов, можливо, він десь і мельчий, а для, якщо для бройлерних цеплят, він більш крупніє. І, к примеру, от вилупилися у вас цеплята, да? І ви кажете, ой, дохнуть. Третій, четвертий день вони дохнуть. Ой, чого ж вони дохнуть? І шукаєте причину там в яйці, або в воді, або що. А ви не розумієте, що вони голодні з голоду. От було в нього запас на день, на два, там, поки був цей жовточок в животику. І перепельонок він цим питався. А доступа, тобто він не може проглотнути крупний гранули корма. І він отак собі ходить, забився десь в уголок і отак і дохнуть. І змільчати корм треба. Дивіться мої відео, я в плейлісті «Альбінос Техаский», я показувала, розказувала. Яєчко навіть отварюю на перших днях, даю. Все розказано, показано. Так що вдома роботи предостаточно. Хочеш кушати качественний кусок м'яса, настоящий, то на нього, звісно, треба працювати. Або отак от зарабатувати таким форматом, от як я вам показала. Но тоді вже знаходить м'ясо, от іменно качественно органічне, його затруднітельно. Тому що і у нас наші проекти, які були, вони і змінились кардинально. Ми працювали і по копченому м'ясу, і по сировяленому м'ясу, і свіже зарізане м'ясо. Продажі. Зараз це все становилось невигодно. Я посчитала собівартість корму, собівартість води, стірка, уборка пеленки, амортизація лампочек, брудерів, сеток. І виходить, мені невигодно.